strawberry tie dye. На свете. Свети. І на ванас. Так, тобто дві реакції. Тобто дві. Ви вгадали? Дві пісні. Не чотири, дві. Two. І перше почнемо ми з Fuck My Life. Так. 17. Let's go. Yay! Ох, ти шо? Потім якось аж вони вирішили боротися, вони вирішили не то себе. Правильно, треба боротися з трудощами. Так, не треба здаватися. Навіть якщо здається, що в житті все прям погано, хвилково, то все рівно треба боротися. Так. Треба йти до кінця, тому що не все так погано, як вам здається, і все може стати кращим, якщо ви цього захочете. Труднощі створені для того, щоб їх долати. І отак от за чорною полосою йде біла, а за білою чорна, і це життя. Тому. Значить, ванас ерейз мій. Кадьом. Ідуть. Піднімаються по сходах. Так. В костюмах. Наблюдаємо далі. Сидять. Ой. Так гарно. I'm not a real man. Sorry about the color, girl. But you're drunk.
Почали ви нам писати, що то не ми але все ми знаємо. Все одно їх запам'ятаємо в своєму серці. Ми прошарені. Ми якісь дурні. Перепрошую. Пісня дуже класна. Так, така стримана. А потім, потім як біточки, як пішло, як поїхало. В їхньому стилі, але вони таке часто роблять. Так. Дуже круто. Молодці. Всім лайк. І нам лайк, як завжди. І їм лайк. Не забувайте про нас і про них. І дякую, що були з нами. Бай-бай.